На календарі 16 травня, субота. Сонце зійшло о 5 годині 16 хвилин, захід о 20 годині 20 хвилин. Тривалість дня 15 годин 4 хвилини. Сьогодні імени відзначають Павло, Тимофій, Петро. У цей день вшановується пам'ять мучеників Тимофія та Маври. У народі свято називали «Мавра зелені щі», оскільки у цей час із молодої кропиви і щавлю варили пусті щі. Коли на Мавру цвіте черемха, завжди холод живе. Наші пращури вважали, що цвіт черемхи холод приносить. А зараз якою буде погода 16 травня? За даними синоптиків у Миколаєві та області, протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Вітер західний – 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск – 762 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря – 40%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 13 до 15 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 15-21 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 10 до 14 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 17-22 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 31 градус тепла була зафіксована у 2003 році, а мінімальна 6 градусів тепла у 2008 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 16 травня? Овни. Напружений день. Зірки попереджають, що сьогодні будь-яка справа у сфері професійної діяльності зажадає від вас максимум зусиль. В особистих стосунках відкиньте сумніви і дозвольте почуттю впевненості повністю оволодіти вами. Тельці. День сприятливий для початку нової справи, подорожі, кар'єри. Рішуче приступайте до здійснення своїх планів. Зірки обіцяють успіх в усіх починаннях. Близнюки. Магічний день. Успіх сьогодні буде сприяти тим, хто самостійно осмислив і тільки потім реалізував план дій. Можливо, з'явиться бажання з ким-небудь поділитися враженнями і обговорити з ним свої проблеми. Зірки попереджають, що це може принести розчарування. Раки. Можливий візит гостей та родичів. Тримайте двері будинку відчиненими. Приїзд не буде для вас занадто обтяжливим, оскільки їх поява приємна для вас. Леви. Напружений день. Можливо, погіршення фінансового становища. Програш в азартних іграх, несподівані витрати. Зірки застерігають жінок левів від ілюзій стосовно супутника. Романтичне побачення може принести муки ураженої гордості. Чоловіків левів чекає неприємна зустріч або звістка. Діви. Напружений день, але зірки нарадять дуже старатися, так як те, що здається складним, насправді виявиться легким. Упевнено йдіть до своєї мети. Терези. Напружений день, який пройде під знаком перевірки життєвих принципів та світогляду. Можливо, вам і сьогодні доведеться відстоювати свої погляди, захищати власні інтереси. Намагайтеся не потрапляти під чийсь поганий вплив. Скорпіони. Події цього дня можуть мати несприятливий вплив на нервову систему та психіку, викликаючи підвищену збудливість і дратівливість, що може призвести до сварок. Стрільці. Неприємні звістки або хибні уявлення про партнерів можуть привести до помилок і непорозумінь в роботі, вірогідні фінансові втрати, не виключено невелике розчарування в особистому житті. Козероги. Напружений день. Успіх вам гарантовано тільки в тому випадку, якщо ви зумієте правильно оцінити ситуацію та переконати оточуючих у своїй правоті. Тонка дипломатія приведе вас до успіху. Водолії. Сьогодні вас чекає емоційний підйом. Поступово зросте сексуальна енергія, особиста чарівність. На жаль, у другій половині дня можливі неприємності у спілкуванні зі старшими родичами. Уникайте непримиренного протистояння. Шукайте компроміс. Риби. День може бути багатий на несподівані сюрпризи, приємні та не дуже. Уникайте всіляких сутичок, не вступайте в дискусії. Успіх буде сприяти тим рибам, які зможуть поєднати в собі впевненість з хорошою інтуїцією і глибоким розумінням людської сутності. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!